Існування корупційних схем, завищення землеоподаткування, проволочки з реєстрацією земельних ділянок, неналежне надання послуг землекористувачам – з такими закидами звертались до управління Держкомзему певні невдоволені громадяни, доходило до штовханини і навіть громадських арештів. 16 травня восьмеро осіб, які назвалися представниками громадської організації, зайшли до установи і силою змусили керівника поїхати до прокуратури Саксаганського району. Стосовно коментарів щодо цієї ситуації, то хочеться відзначити те, що я не вважаю правомірними дії тих осіб, по-перше, які приходили, і правову оцінку цій ситуації мають дати відповідні правоохоронні органи. Проте відверто хочу заявити і про те, що серед тих осіб, які підходили і говорили, що вони є активістами, певна кількість громадян, яких я впізнав, вони самі є не зовсім добросовісними землекористувачами і в деяких питаннях не сплачують податки до міського бюджету, про що навіть є відповідні рішення суду. Звинувачують співробітників Держкомзему і у хабарництві. Особисто він, запевнив нас начальник управління, хабарів ніколи не брав і не давав, хоча до нього теж доходила інформація про недобросовісних колег. З метою запобігання проявів корупції в управлінні ми зараз встановили відеоспостереження, яке контролює діяльність державних кадастрових реєстраторів і інших суб'єктів надання адміністративних послуг працівників управління. Крім того, є започатковано телефонну гарячу лінію в управлінні Держземагентства, тобто ці питання я розглядаю особисто, і вони перебувають на особистому контролі. Про вирішення їх я особисто доповідаю громадянам, тобто подолання проявів корупції, якщо вони є, це комплексна тяжка робота, яка повинна мати і зворотній зв'язок. Тобто, якщо громадянам відомо про факти порушення з боку працівників управління чи посадових осіб управління, необхідно звернутися і разом ми її подолаємо. Земельні питання завжди були болючими і для громадян, і для підприємців. Людей непокоїть непрозорість і недоступність інформації про правила впорядкування земельних відносин. Інформація повністю прозора, інформація є повністю відкрита. Значить, отримати її можна багатьма способами, як через безпосередній контакт з працівниками управління Держземагентства, які готові дати кваліфіковану відповідь на те чи інше питання, через муніципальний центр «Віза», який працює, і в цьому напрямку дуже велика проведена робота стосовно інформування громадян. Представник управління Держземагентства постійно там присутній, приймає документацію, надає роз'яснення громадянам. Також через засоби масової інформації, зокрема інтернет, мережу інтернет, у нас є офіційний сайт. До послуг землекористувачів у Кривому Розі має з'явитися так звана дорожна карта. Вона має стати не просто інформаційним матеріалом, а й помічником, де визначатимуться всі необхідні етапи проходження тієї чи іншої процедури оформлення земельної ділянки. Відразу, коли буде доопрацьовано весь необхідний матеріал, він буде опублікований і виготовлена дорожня карта землекористувача. На це виконком міської ради виділяє кошти на виготовлення такої документації, і за що ми дуже вдячні, тому що це дійсно стане, так би мовити, не просто картою землекористувача, а це стане як путівником для тієї людини, яка, можливо, в тій чи іншій мірі не володіє законодавчою базою чи не розуміє окремих аспектів оформлення земельних ділянок. Все це дійсно набагато упростить цю процедуру і допоможе людям зорієнтуватися як в законодавчій сфері, так і в самій процедурі оформлення земельної ділянки. Сфера землеустрою і законодавства, що її стосується, постійно перебуває у полі зору законотворців. Часті зміни і реформи диктує саме життя. Вже за нового президента до закону були внесені певні зміни. Починаючи з 3 липня було внесено зміни до закону про державний земельний кадастр. Відомості до державного земельного кадастру вносяться безкоштовно. Якщо раніше ця послуга була платною, то на сьогодні достатньо просто заяви та відповідних доданих до заяви документів. Сподіватимемось, що крига таки почала креснути. Сьогодні у Держземагентства є реальний шанс відновити свою репутацію і подолати заскорузлі схеми та бюрократизм. Один в полі не воїн, і вся робота, яка ведеться і проводиться управлінням Держземагентства у Криворізькому районі, вона в усіх випадках без виключення залучена підтримкою міської влади. І я особисто підтримую ту мудрість і поради,
які лунають в мою адресу, адже я розумію, що критика повинна бути. Лише розумію, що все це можна дійсно підійти до вирішення цих питань і їх вирішити на користь громадян.